Україні 7 на інтері стартує інформаційний ранок. У студії Тетяна Буч. Моє вітання. Двоє військових отримали поранення на сході України минулої доби. 19 разів порушили бойовики режим перемир'я. З піхотного озброєння російські найманці обстріляли Луганське та Кримське. З мінометів гатили по позиціях сил АТО біля Трьохізбинки, Золотого та Валуського. Випустили 20 снарядів з артилерії калібру 122 мм по околицях Старого Айдару. З гранатометів противник обстрілював Авдіївку, а зі стрілецької зброї – село Славне, що неподалік Мар'їнки. Канада непохитна в підтримці українського народу та територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. Каже, що засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство та підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріланд, канадські представники у всьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні. Поглиблення зв'язків із Україною, а також із Грузією та Молдовою пропонують у Європарламенті. Депутати висунули пропозицію і створили цільовий фонд для цих держав і будуть збільшувати підтримку економічних реформ. Більше про це розкаже Олена Абрамович. До саміту Східного партнерства лишилися лічені тижні. У Єврокварталі кипить робота. Рада Євросоюзу досі дискутує, чи визнавати у підсумковій декларації саміту європейські прагнення України. Оптимістичніші настрої в стінах Європарламенту. Там готують документ про додаткову допомогу країнам-партнерам, які досягли прогресу в євроінтеграції попри опір Росії. Для України, Грузії та Молдови євродепутати планують проголосити нову стратегію співпраці. Одна з ідей – створити трастовий фонд. Ідея створення цього фонду для того, щоб реагувати швидко на кризову ситуацію в Україні, на підтримку структурних реформ і для того, щоб надати самій політиці Східного партнерства нового імпульсу для розвитку. От саме тому це і пояснює цей Східне партнерство «Плюс». Формула «Плюс» передбачає можливість майбутнього членства у митному, енергетичному та цифровому союзах. Окрім того, документ закликає країни ЄС об'єднатися заради тиску на Росію. Проголосувати нову стратегію Європарламент має вже наступного тижня. Далі, як рекомендацію, його передадуть уже до Ради ЄС. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Брюссель. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Угруповання, яке крало нафтопродукти у держави із бази у Прилуцькому районі, затримали на Чернігівщині. Покривав злочинця начальник місцевої поліції за відсоток від доходів. У справі провели 60 обшуків в трьох областях. У затриманих вилучили елітні машини, вантажівки та зброю. Вони пригрозили автоматичною вогнепальною зброєю працівникам бази, закрили їх у підсобному приміщенні, а потім викрили з території бази нафтопродукти. Здійснюючи попереджувальні постріли з автоматичної вогнепальної зброї, бандити погрожували працівникам поліції вбивством. У Кам'янці-Подільському поліція затримала родину наркопідприємців. Батьки разом із дорослим сином та доньками виготовляли зілля вдома, а потім продавали його в місті. Клієнтів підшуковували наймолодші, одного із них впіймали під час продажу наркотиків. І тепер вся родина у СІЗО. А в Одесі напередодні горіла кондитерська фабрика. Це відео зняли місцеві журналісти за допомогою дрона. За даними рятувальників, зайнялося воно поверховому цеху, який вже кілька років не працює. Втім, була загроза, що полум'я перекинеться на сусідні складські приміщення. Вогонь охопив 500 квадратних метрів. Там ніхто не постраждав. Опалення немає і не буде. Місто Чигирин, що на Черкащині, зимуватиме із холодними батареями, а місцева влада заявила, що запускати котельні нерентабельно. Ну, а людям порадили самим думати, як зігрітися зимою. Дивимось далі сюжет. Оце такі калорифери ми купляли, оце 1200 гривень один. Оце нам те саме, треба на 4 цих штучок купити. Сім'я Лідії Ланіної виклала за індивідуальне електричне опалення свій двомісячний бюджет. Жінка розповідає, непередбачені витрати впали як сніг на голову. Місяць тому міські чиновники неофіційно сповістили жителів мікрорайону. Централізованого опалення тут більше не буде. Вони приїхали і сказали, що топити не будемо. Це вже все, окончательно сказали. Вже все, топити не будемо.
Если надо, это самое, там они обещали кредиты по 30 гривен, 30% доплачивать. Багато людей через перебої з теплом вже давно відімкнулися від центральної системи. Залишилися тільки ті, кому альтернативне опалення не по кишені, як от Лідія Іванівна у свої майже 80. Це зараз трьома одіялами, то вроді не холодно. Хтось у трьох світрах ходить, оце так. Жодна з котелень чи гарина досі не працює. У міськвиконкомі на запитання «чому» від відповіді ухиляються. Вас ніхто не уповноважував. А хто це значить уповноважував чи не уповноважував? Ну, він не начальник відділу. А при чому тут начальник відділу? Начальник відділу ЖКГ в терміновому відрядженні на наші дзвінки не відповідає. Офіційного оголошення про перехід міста з централізованого опалення на індивідуальне ми не знайшли навіть на інформаційному стенді мерії. Хоч уже є затверджена міськрадою програма соціальної підтримки жителів щодо обладнання квартир індивідуальним опаленням. Згідно з датою, її прийняли за 10 днів до початку опалювального сезону. Хоч за документами, опалювальний сезон у місті досі не почався. Ну, тому що рішення немає міської ради. На що немає рішення? Про початок опалювального періоду. На програму соціальної підтримки індивідуального опалення чигиринські депутати виділили 100 тисяч гривень. Та й програма, як виявилося, ще не набрала чинності, оскільки вимагає поправок. Анастасія Старовець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Звання академіка, винаходи і десятки книжок зі здорового способу життя. Микола Улянич добре відомий у своїх професійних колах, а от справжньою зіркою його зробило відео в соцмережах, коли пасічник продавав мед із елітного електрокара. Із новоспеченою знаменитістю поспілкувалася і наша журналістка. Звичайний ринок у бабіч дороги. На перший погляд, звичайний чоловік, який пропонує киянам мед. Та насправді Микола Ульянич – почесний пасічник України, заслужений журналіст, автор численних книг, апітерапевт і власник красення спорткара. Саме червона автівка і привернула до пасічника увагу киян. Мов гарячі пиріжки, перехожі розбирають мед з фотографіями пасічника і книги. А дехто приходить просто познайомитися і потиснути руку. Ну, от таке сочетання. Автомобіль і... От. І род діяльності. Доброзичливий, ерудований і гречний. Пан Микола по-джентльменськи відчиняє двері авто і запрошує нашу знімальну групу на гостини. Дорогою розповідає про свою машину. Це була перша моя мрія. Я віддав власнику Nissan Leaf свій, взяв цей автомобіль і доплатив йому 32 тисячі долярів готівкою, які я зібрав від продажі пасіки. Під'їжджаємо до будинку. Перше, що показує пан Микола – біопавільйон. Коли людина не ходить босим по землі, ніколи не гладить ні кішку, ні собаку, то в неї накопичується дуже велика кількість в організмі негативної космічної енергії. Нейтралізувати цю енергію пропонує позитивною енергією бджіл. В біопавільйоні мінімум треба годинку лікуватися на вуликах. Потім запрошує нас до святої святих – кабінету пасічника. Тут і медопереробна машина, і костюми пасічника, і сам мед. 1 літр на тиждень вживає сам і іншим радить. Микола Васильович уже давно відмовився від цукру, м'яса та білого хліба. До звичних фітнес-вправ останнім часом додав йогу. Каже, це допомагає у його 82 відчувати себе чи не на 30 літ молодшим. Я хочу, щоб мої співвітчизники... Ну, хоч би дотягнули до того рівня життєвого віку, який досягнули люди в Європі. Для цього зібрав уже понад 25 тисяч рецептів довголіття з усіх континентів світу. З численних подорожей привозить секрети здоров'я, перекладає і дарує українцям. Але пишається Микола Ульянич не досягненням у бджільництві, а міцною родиною. І не лінується щоранку о 5-й сідати за написання нової книги. Ліна Зеленська, Іван Митриченко. Новини, телеканал Інтер. Італійські ЗМІ знайшли найстаршу людину планети. Чоловік живе у Чилі. Каже, що йому 121 рік, проте довести цього не може. Всі документи згоріли, тому офіційного статусу найстаршого йому не дають. Проте дані архівів підтверджують, Дон Селіно, так звуть довгожителя, народився 1896-го. За все життя жодного разу не був одружений, дітей у рекордсмена також немає.
Поки що все, продовжимо наш інформаційний ранок рівно о 8:00. Залишайтеся з нами і гарного вам настрою.